Всім привіт! Сьогодні 11 жовтня 2024 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на Оболоні, на перетині вулиць Богатирська та Лугова, де компанія «Укртрансміст» капітально ремонтує шляхопровід на автомобільній роз'язці. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту «Авдокушен.Інфо». Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, перетин вулиць Богатирська та Лугова. Всього лише тиждень тому ми з вами тут спостерігали нічний монтаж балок останнього прогону з чотирьох. І от зараз перед нами повністю змонтований в балкових конструкціях та в плитах незйомної опалубки чотирьохпрогоновий шляхопровід. І зараз хлопці займаються на горі тим, що готуються до бетонування розподільчої плити. І наскільки мені вже сказали, хоча я ще цього не бачив, що десь щось вже і забетонували. Також звертаю вашу увагу на те, що на першій опорі, тобто ця в нас нульова, ця перша, вже пофарбовані всі металеві обійми оновлених стійок. Хоча ще не пофарбований остаточно ригель. Також я вам показував під час нічної зйомки, що так само пофарбовані металеві оболонки і на опорі номер 3. Але поки що відстає трохи в нас друга опора. І хочу я перед вами вибачитися, оскільки тривалий час безсоромно вас дурив, казавши, що оця друга опора, вона ж середня, є найвищою в цьому шляхопроводі. Тобто я казав, що від неї донизу в бік Оболоні опускаються балки і від неї донизу в бік Мінського масиву опускаються балки. Я не знаю, чому так в мене в голові відклалося і я був повні в цьому впевнений. Але сьогодні я під'їжджав і здалеку дивився на цей шляхопровід і збагнув, що я помилявся. І насправді ця опора не найвища, а вся прогонова будова, вона хоч і побудована не рівною, а такою, наче дугою. Але все одно найвищою опорою в неї є нульова опора, і потім вона опускається, опускається, опускається до четвертої опори в бік Оболоні. Тому я виправляюся і буду намагатися більше таких помилок не робити, бо мені дуже соромно за себе. Тепер дивимось на зуб майбутнього бетонування конусів та укосів. І бачимо, що хлопці з «Укртрансмоста» вже підгорнули ґрунт під нього. Хоча це ще не остаточний варіант, але вже щось вимальовується. Ну а тут хлопці з підйомника підшпатльовують ригель, готують його до фарбування. І ще раз хочу нагадати, що цей шляхопровід, хоча він і був суцільним, і таким залишиться, але ремонтується по половинах поздовжних, для того, щоб не перекривати рух. Тобто влітку почали розбирати оцю частину, її розібрали майже повністю, тобто зняли всі балки, розбили всі ригелі, оббили суттєво стійки, їх потім поновлювали бетонування в металевих оправах, посиленням каркасу, і не чіпали розтвірки, вони виявилися нормальними. Все решта перебиралася, і зараз воно все будується наново. Ну, а цю половину планують розпочати з зими, коли запустять рух першою половиною. Це, сподіваюся, станеться до нового року, як планують. І одразу піде в роботу ця сторона. І так само будуть розбирати, стійки частково залишати, розтвірки залишати. І все решта буде повторено. І потім ця половина буде приєднана вже спільною плитою до тієї половини. І, як я сказав, тут збираються рух відкрити до нового року. А тут сподіваються, що якщо все піде за планом, десь до початку літа, а можливо до Дня Києва. Бо ми бачимо, що в хлопців все більш-менш, дякувати Богові, просувається добре. І думаю, що не буде жодних затримок. В попередньому огляді я вам розповідав про підготовчу роботу до протягування під Богатирською якихось електричних мереж, які раніше розташовані були в лотковій частині блока тротуарно-велосипедного
і тепер їх треба перекласти для того, щоб взимку не робити цю роботу і можна було розібрати вже швиденько цю половину шляхопроводу. І от я бачу, що вже була нарізана траншея і вже прокладені туди були гофри. Я не знав, скільки там було цих кабелів, але по кількості гофр ми можемо оцінити, що їх буде дуже багато. Ну, тут, можливо, вам не дуже добре видно, але для цього я вам покажу отот жмут гофр, тобто оце все має бути заповнено якимись кабелями. Ну, можливо, там будуть ще якісь на розвиток, але, скоріш за все, більша частина їх буде використана. І оце все буде з'єднано незабаром з цими колодязями комутаційними. Тут бачимо, хлопці нарізають собі елементи для опалубки консольної, для того, щоб потім бетонувати невеличку консольку на плиті тротуарно-велосипедного блоку. Я думав, де це вони роблять, от знайшов їх. От знизу краще можна роздивитися, як ця опалубка буде, тому що зверху вона так непоказово виглядає, а знизу ми бачимо, що вона йде наче буквою Г, і з торця потім буде або торцевий елемент цієї опалубки, або, скоріш за все, просто до каркасу підмонтується карнізний блок в якості незйомної опалубки. І таким чином ця консоль буде разом з плитою тротуарного блоку підвищеного бетонуватися одразу. Тепер ми піднялися на насип біля нульової опори. І бачимо, наразі підвезли купу кабель-каналів кудись. Ну, куди, власне, цю лотковану частину. Я їх називаю кабель-каналами, але я не впевнений, можливо, це просто для полегшення, наче порожні труби будуть, а можливо, дійсно, щось будуть протягувати крізь них. Ну, схоже все ж таки на кабель-канали, тому що якби труби мали бути для полегшення тротуарного блоку, зазвичай, по-перше, таке робиться в консолях, а в нас невеличка консоль, і практично весь тротуарний блок спирається на балки. А по-друге, тоді використовують більш товсті труби. Ми таке з вами бачили в Чернігівській області, до речі, об'єкт того самого Укртрансмоста. І там теж от було таке, тому я пригадав цей випадок, але, скоріш за все, це не та ситуація. І коли хлопці казали мені, що забетонували тут вже певну частину розподільчої плити, то ми бачимо, що вони мене не обманювали, і перед нами свіжозабетонована плита, причому навіть не на один прогін, і хлопці зараз її там шліфують, готують до нанесення гідроізоляції. І я спеціально так став трохи збоку, щоб вам було видно, що ця плита, вона тягнеться десь майже на два прогони. Чому майже? Тому що, я казав, там, де в нас стикуються балки і так званий гнучкий стик утворюється, то там не бажано робити холодний стик по бетону. Тобто його кудись відносять або далі, або трохи ближче до цього стику. І не просто так, тут був заздалегідь підготовлений деформаційний шов. Як бачимо, він вже на своєму місці і навіть повністю обетонований за виключенням тротуарного блоку та берегової частини цього блоку. Коли я під'їжджав, бачив, що хлопці працювали тут оцією шліфмашиною, а зараз прибирають все, що нашліфували, щоб очистити, і можна було вже якийсь праймер наносити на плиту. Коли я дивився, як хлопці вив'язують оці елементи проміжних стіночок тротуарного блоку, то в мене була, ви пам'ятаєте, така думка, що тут, можливо, буде він пустотний, і буде опалубка, яка потім поховається під ним назавжди, і буде бетонуватися плита окремо. Але тепер ми бачимо, що коли забетонували цю плиту, то вона така доволі висока вийшла. І тут вже майже не залишилося місця під якусь опалубку, тому я ще раз перепитав хлопців, і вони мені підтвердили, що отсюди будуть складатися оті труби, кабель-канали, і все буде заливатися монолітом суцільним. Причому тут буде дві незйомні опалубки, тобто з цього боку буде виставлятися бордюрний камінь в якості незйомної опалубки, а з того боку, ще раз мені підтвердили, буде навішуватися карнізний блок, він буде перев'язуватися з випусками арматури каркасу,
І це буде незйомна опалубка, в рівень з нею буде заливатися, вкладатися бетон. І це ще наштовхує мене на думку, я так теж запитав хлопців, воно вони сказали, що скоріш так воно буде, хоча не впевнений на 100%, що оскільки ця опалубка з двох боків буде і по ній зазвичай тягнуть бетон, то буде цей блок призначений під нанесення потім тонкошарового покриття, тобто якогось проміжку на асфальт тут не буде. Ну от такі в нас поки що попередні інформації. Отак у нас виглядає процес шліфування бетону, таке ми не часто бачили. Зазвичай використовується або піскоструменева обробка, або дробоструменева обробка, ну а тут така шліфмашина. І ми одразу бачимо різницю, в нас зараз того боку світить сонечко під гострим кутом вже, і там, де в нас цементне молочко, як воно було після бетонування, воно блискуче. А оця машинка, вона одразу матує за собою все, тобто таку шарохувату поверхню створює, і це потім дозволить добре праймеру лягати і цьому тому іншому, що буде ще вкладатися на цю поверхню. Тут убивають зайвий облой, готують холодний стик, для того, щоб потім все суцільно зістикувалося. І ми бачимо, де, власне, розташований майбутній гнучкий стик. Отам, тобто десь метри три від холодного стику плити. Це, як ви розумієте, добре, для того, щоб потім плита не поломилася на цьому гнучкому стиці. І хлопці продовжують нарощувати каркас, з того боку теж йдуть і одночасно, я бачу, схоже, монтують деформаційний шов на тому боці. Отут навішують опалубку, але, як я і казав, з цього боку важко зрозуміти, яка вона. Знизу ми вже її розгледіли. Як бачимо, хлопці дуже хочуть встигнути до нового року відкрити рух. Так, як від них вимагає замовник. І одночасно вже з почуттям добре виконаної роботи піти на святкування свят. Цікаво, чи збираються хлопці одразу бетонувати всю цю частину до тієї, що вже забетонували, чи розіб'ють на два етапи. Можна робити ставки. І я не помилився, то дійсно монтують зараз деформаційний шов, а це означає, що вже зовсім скоро готується бетонувати цю частину плити. Тут так само, як і на протилежному боці, вже з одного боку під зуб підгорнули ґрунт, з іншого боку його загідроізолювали і готуються вже потрохи підсипати пісок під нього. Я думав, чи зручно хлопцям передавати нагору ті елементи опалубки, що вони роблять під мостовою спорудою. Думав, що вони їх носять пішки, але, як бачимо, їх подають з допомогою підйомника. Тому тут все прораховано. І знов хочу виправити неточність з попереднього огляду. Я вам казав, що ригелі вже повністю пофарбовані, але зараз за денного світла я можу роздивитися, що знизу вони взагалі не фарбувалися, лише шпатлювалися. А збоку та підфермники, от мені важко сказати, чи це перший шар фарби, і вони будуть ще фарбуватися, або це навіть суцільний шар шпатльовки. Тому що ми бачимо, що є потьоки, вони утворилися, коли монтувалися балки, і ще відкрито все було, і тоді кілька днів йшов дощ, і воно трохи позаливалося. Тобто однозначно, що ригелі будуть ще фарбуватися. І нарешті на цьому боці теж вже підтягнули гофри, і якщо зазирнути в люки, то ми бачимо, що вони там вже забетоновані. З іншого боку, я вам теж показував, що вже вони протягнуті під дорогою. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі.
Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushin.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!